будинки та вулиці зберігають миті щастя, котрі пережили закохані душі. Принаймні, так у своєму романі «Перша ніч» писав відомий французький письменник Марк Леві. І хоча сам літератор стверджує, що це лише красива легенда, але погодьтеся, так хочеться в неї вірити. Тим паче, що Київ має величезну кількість прекрасних історій кохання. Інколи сумних, інколи щасливих, але в будь-якому разі завжди щирих. Мої вітання з вами «Прогулянки містом», і сьогодні ми запрошуємо вас помандрувати містом закоханих сердець. Дивіться сьогодні у програмі, як та де знайомилися молоді люди у 19 столітті, де у Києві кавалери купували квіти для своїх дам, а також хто з відомих українських науковців чекав на своє весілля 28 років. Про все це і набагато більше вже за мить у «Прогулянках містом». І ще чверть століття тому більшість з нас і гадки не мали, що то за свято воно таке – День закоханих і хто цей святий Валентин. Тоді у продажу не було листівок, цукерок, свічок у формі сердечок. Чоловіки 14 лютого не вишуковувалися біля квіткових магазинів, а жінки не записувалися у перукарні. Ресторани та кафе у цей день 14 лютого приймали звичну кількість відвідувачів. Натомість, увірвавшись у наше повсякденне життя, на початку 90-х День святого Валентина став популярним, особливо серед молоді. Сьогодні познайомитися парубок та дівчина можуть самостійно і де завгодно. У кіно, на дискотеці, в інтернеті чи навіть просто на вулиці. Проте два століття тому серед світського товариства це було моветоном. І взагалі заговорити на вулиці із незнайомцем вважалося неприпустимим. 19 век, век романтики, век рыцарской любви, прекрасной дамы. Культ женщины, культ девушки был тогда, конечно же, овеян загадкой и мистикой. И познакомиться, естественно, просто так друг с другом было практически невозможно. Для этого обязательно нужна была, ну, максимум профессиональная сваха, минимум вы должны были быть представлены друг другу, естественно, каким-то почетным, уважаемым господином или дамой. У 19 столітті таким місцем знайомства для світської молоді були бали, різноманітні прийоми та концерти. Коли хлопець та дівчина досягали шлюбного віку, їхні батьки виводили їх, як то кажуть, у світ для пошуку підходящої пари. Утім, в жодному разі молодим людям не можна було залишатися наодинці, спілкувалися вони лише у присутності третьої особи, адже подібне могло кинути тінь на репутацію дівчини. Окрім того, і за ніжнім дамам так чинити було не варто. Знову ж таки, це могло зіпсувати їхню репутацію. А ще чоловік міг запідозрити у невірності. Утім, кохання є кохання, і правила етикету часом тут зовсім не до чого. І усі століття знаходилися сміливці, котрі йшли за покликом власного серця. Одним із традиційних місць проведення балів у Києві був контрактовий дім. Під час роботи знаменитих київських контрактів до нашого міста з'їжджалися купці та багатії з усіх українських та сусідніх земель. У день у контрактовому домі підписували ділові папери, а ввечері відпочивали, слухаючи музику та витанцьовуючи па. Розважати заможну публіку у Київ приїздили найкращі музиканти та співаки з усієї Європи. Цей будинок став свідком знайомства, котре згодом переросло у шалене кохання між княгиною Кароліною Вітгенштейн та відомим композитором Ференцом Лістом. У 1847 році він давав благодійний концерт, вхід на який коштував 1 рубль. Утім, Кароліна заплатила у 100 разів більше. За її щедрість композитор подякував їй після концерту. І відтоді між ними зародилося справжнє кохання. Кароліну видали заміж за офіцера російської армії Миколу Вітгенштейна проти її волі. Разом подружжя прожило недовго, і на момент знайомства Кароліни з Лістом чоловік та дружина давно жили окремо один від одного. Чоловік при дворі імператора, дружина зі спільною донькою у своєму маєтку у Воронинці, що на Поділлі. Здавалось би, шлюбу по суті не існує, але проти світлого почуття постали монархи та керівники церков. Діло в тому, що Кароліна, вона була пунктами Российской империи, но она была католичка. А поскольку замужем она была за непростым человеком, а можно сказать, за другом императора, то, конечно же, это как бы было не к лицу, да, такому важному сановнику, такому важному и бравому офицеру терять жену, да еще как. Не он ее бросает, а она от него убегает. После развода она могла потерять своего единственного ребенка.
Его могли оставить с отцом. А уж поверьте, у отца была власть и сила. Для розлучення потрібен був дозвіл чоловіка – російського імператора та папи римського. Жоден з них не погодилися, щоб знатна та багата княгиня зв'язала свою долю із простим, нехай і відомим музикантом. Це ж величезний скандал! Тоді Кароліна наважується на втечу з країни до Європи. На початку 1848 року Кароліна продає частину своєї нерухомості. Це, власне, і викликало певні підозри та побоювання у її чоловіка. Тож він піклується про наказ, який би забороняв його дружині покидати межі батьківщини. Але у зв'язку із бюрократичною тяганиною цей наказ прийшов занадто пізно. І княгиня ніби під приводом лікування вирішила до Карлсбаду разом зі своєю дочкою, аби назавжди поєднати свою долю із долею Ференса-Ліста. І ще однією жінкою, котра не зважала на думку суспільства, була вдова київського ювеліра Івана Ярославського. Мешкало подружжя на Андріївському узвозі у будинку номер 18. Сьогодні його ім'я майже забуте, а тоді, у 19 столітті, виставки його робіт проходили навіть у Парижі. Його дружина Ксенія була першою красунею у Києві і набагато молодшою за нього. Тож у 1885 році Іван Ярославський помирає і залишає своїй дружині неймовірний спадок. Тож, будучи у розквіті сил і маючи все, вона не мала найголовнішого – світлого та чистого почуття. Але, на щастя, вже через кілька років Ксенія знаходить нове кохання, і ним став парубок на ім'я Йосип Грибанок. І все б нічого, але хлопець був молодший за Ксенію на 27 років. Звісно, Києвом ширилися чутки, і кияни говорили про те, що ця парочка просто божевільна. Утім, приготування до весілля йшло своїм ходом, і Йосип Грибанок вирішив гучно відсвяткувати останній день свого холостяцького життя. Йосип Грибанок зі своїми юними друзями гуляв по місту, і друзі затащили його в кабак. И в кабаке ему стали наливать. А этот молодой еще совершенно человек не умел ни пить, ни отказываться. Хотя бы одной из этих двух нужно уметь. Ну и под действием алкоголя его язык стал развязываться. И он начал болтать. Что-то вроде того, что его избранница совершенно еще не старая, очень красивая женщина. И что они будут очень счастливо жить, потому что у нее золотой характер. Что он, Йосип Грибанок, становится очень богатым человеком. А вот это было лишнее. Тем более, ну, а потом язык его стал заплетаться. И в конце концов связался в узел, говорить он не мог, пить тоже не мог, ходить и стоять не мог тоже. Естественно, следующее утро изображать жениха госпожи Ярославской он тоже не мог. Зато он мог изображать ее недвижимость. Коли наречена побачила у такому стані свого майбутнього чоловіка, то страшенно розлютилася. Весілля, звісно, було зірвано. Ярославська дочекалася, допоки її недолугий обранець проспиться і протверезіє, та відверто з ним поговорила. Від вже колишньої нареченої Йосип Грибанок вислухав не надто приємні компліменти. Вона заявила, що порядочні люди так не поступають. Что на нее и так со всех сторон оказывается давление. Не просто-напросто смеется весь город. И она прекрасно знала, на что она идет, когда принимала его предложение руки и сердца. И пошла на все это из любви. И в такой достаточно тяжелый для себя момент она ожидала от своего избранника ну, какой-то хотя бы поддержки. А он ее так подставляет и предает. И о никакой свадьбе, разумеется, не может быть и речи. И даже видеть своего бывшего жениха она не желает и крайне не рекомендует показываться ей на глаза. Отношения были разорваны, и в течение нескольких лет Ярославская и ребенка не виделись. Проте вже через кілька років здоров'я Ксенії серйозно похитнулося. Маючи величезні статки, вона звертається до найкращих лікарів. Ті виписують їй найдорожчі ліки, але нічого не допомагає. Врешті, жінка звертається за допомогою до святих отців. Але, як з'ясувалося, і священнослужителі тут були безсилі. Тож Ксенія готується перейти в той інший світ. І саме у цей передсмертний час у її житті знову з'являється Йосип Грибанок. Поздно ночью, непонятно каким образом, то ли подкупив прислугу, то ли заболтав, а может быть даже и запугав, он оказывается в постели умирающей женщины. Что же сделал там этот отвергнутый возлюбленный? Он стал командовать. Причем совершенно всеми, и Ярославской, и всеми в доме. И никто не задал ему логичный вопрос, который напрашивался. Ну, все были деморализованы, Ярославская еще не в себе по болезни. Вопрос: сударь, а кто вы вообще такой, что вы командуете в чужом доме?
уходите отсюда. Но вопроса никто не задал, а ребенка тем временем захватил в доме власть и проявил себя тираном. Выбросил в канаву все лекарства. Потом отказал от дому всем врачам и взялся сам лечить Ярославскую. Он консультировался у других специалистов, сам покупал лекарства и чуть ли не секундомером следил, как Ярославская их принимает. Невідомо, що допомогло, чи краще лікування, чи, можливо, любов і турбота, якою Ярославського оточив Йосип Рибинок. Але вже через кілька місяців вона робила довгі піші прогулянки містом і ловила на собі здивовані погляди, адже городяни чули, що Ксенія лежить при смерті. Врешті, після повного одужання, жінка усвідомила, що зробила помилку, адже прогнала людину, яка по-справжньому її кохає. Тож після цього випадку їхні почуття розгорілися з новою силою, і врешті вони зіграли чудове весілля. Таке щире кохання, напевно, могло народитися тільки на Андріївському узвозі. Це місце наче магнітом приваблює прекрасне почуття. Недаремно саме його обирають закохані парочки для неспішних прогулянок у будь-яку пору року. І ще одна історія кохання, винуватці якої не забажали миритися із думкою оточення, належить сусідам родини Ярославських. Мешкала звичайна київська сім'я в будинку навпроти. Мали вони сина, на перший погляд, звичайний парубок, котрий спершу навчався у гімназії, потім на медичному факультеті, і звали хлопця Михайло Булгаков. І саме наше місто, місто Київ, стало місцем зустрічі із його першим коханням, із Тетяною Лапою. І тут варто відзначити, що Михайло і Тетяна були знайомі з самісінького дитинства, але не йдеться про кохання з першого погляду, утім симпатія між ними виникла відразу. Перша дружина видатного письменника була дочкою голови податкової служби міста Саратова. У 1908 році вона приїхала до своєї тітки у Київ на канікули. Щоб дівчинка краще познайомилася з містом, тітка попросила свою подругу Варвару Михайлівну Булгакову знайти хлопця із порядної сім'ї, який би показав племінниці Київ. Подруга запропонувала угіди власного сина Михайла. Майбутній письменник знайомив Тасю, як її називали в сім'ї, з містом усе літо. Молоді люди закохалися один в одного. Але з початком навчального року дівчина повернулася до Саратова. На наступне літо, вроді би, повинна була приїхати, але щось не сложилось. Не приїхала. І все би нічого, але друг Міші написав Тасиному папі телеграму. В телеграмі було сказано: телеграфуйте обманом приїзд, Міша стріляється. Тасин папа отослав ту телеграму своїй сестрі з просьбою розібратися, що у вас там в Києві відбувається. Тася, естественно, никуда не поехала, но к Мише она стремилась всей душой, и, в общем-то, все это понимали. Батьки обох закоханих були категорично проти їхніх почуттів. Тато Тетяни вважав, що з часом дівчина оговтається, подорослішає і забуде про своє кохання до Булгакова. І вирішив притримати її вдома. Але пообіцяв, якщо вона закінчить школу, рік пропрацює, то врешті відпустить її до коханого. Тася так і зробила. Вона отримала освіту, а згодом пропрацювала рік у школі, стежачи за поведінкою дітей. Папа вимушений був її відпустити. Он сделал последнюю попытку. Сказал: «Тафенька, а давай не в Киев, а в Париж». В Париж. В Париже жил ее старший брат уже, и папа согласился оплатить Париж, только бы не в Киев. Но Тася сказала: «Папа, ну какой может быть Париж, если в Киеве высшие женские курсы, высшее образование для женщин?» И, собственно, поступать на эти курсы она и приехала в Киев, но было совершенно очевидно, что едет она к Мише. Миша очень радостно встретил в Киеве, продолжил ее показывать город, и, собственно, через некоторое время они сказали родителям: «Мы женимся». Обидві сім'ї були проти такого наміру своїх дітей. Через стосунки із Тасою Михайло перестав відвідувати заняття в університеті. Відповідно, він не зможе отримати професію. А отже, поставало питання, на які гроші молоде подружжя збирається жити. Мама Михайла категорично відмовлялася давати благословення. І лише аргументовані доводи духівника сім'ї Булгакових, отця Олександра, допомогли благословити молодих. Он сказал маме, что ну, они все равно поженятся. Так лучше они поженятся с благословением, чем со скандалом. Тасин папа на свадьбу не приехал. Он прислал только подарок. Длинную и толстую золотую цепь, которая много раз
обворачивалась вокруг Тасиной шеи. Ну и ей, естественно, выделили денег, ну хотя бы на подвенечное платье. Приехала мама. Мама, приехавшая в Киев, увидела, что ни малейшего платья нет. Пришла в ужас, спросила Тася: «Тася, а где деньги?» «Ну куда-то делись, мама», — ответила Тася. Уже никто даже не помнил, куда делись эти деньги. Мама купила девочке платье и выдала ее замуж. Ось так кохання долає усі перепони. І хоча Михайло Булгаков зі своєю дружиною прожив не надто довго, їхня любов все одно назавжди залишилася у пам'яті нашого міста. І, власне, на такій ноті будемо завершувати першу частину нашої програми. Наразі в нас невеличка перерва, втім вже за декілька хвилин ми повернемося і продовжимо мандрувати містом закоханих. Тож не перемикайте і залишайтеся з нами. З вами знову прогулянки містом. Ми повертаємося після невеличкої перерви. І для тих, хто щойно увімкнув наш телеканал, нагадую, сьогодні розповідаємо про Київ як місто закоханих сердець. Відтак у першій частині нашої програми ми дізналися про те, як же знайомилися у 19 столітті, а також про кохання, котре повертає до життя і котре руйнує кордони. Нині ж будемо рухатися далі і розкажемо про пари, які пережили в українській столиці справжні миті щастя. Андріївський узвіз має безліч місць, звідки відкриваються фантастичні панорами на місто. Як романтично милуватися заходом сонця, стоячи з коханою людиною на вершині Замкової гори. А якщо, гуляючи містом усю ніч, на світанні ви опинитеся на Андріївському узвозі, обов'язково прийдіть до альтанки Кокарева, що біля церкви. Кажуть, загадані тут, у цей час бажання неодмінно збуваються. Для цього необхідно стати у самісінькому центрі альтанки і щойно сонце з'явиться над горизонтом, почати цілуватися. А завершити солодку процедуру варто тоді, коли сонячний диск повністю буде на небосхилі. Під час поцілунку варто думати про найзаповітнішу мрію. І якщо ці мрії в обох закоханих збігатимуться, отже, згодом неодмінно здійсняться. Адже Андріївський узвіз – місце магічне, тут трапляються різні історії. Інколи містичні, інколи романтичні. Як, наприклад, із одним із мешканців будинку номер 34, який зустрів своє кохання на цій вулиці. Звали його Тауфік Кезма. Він народився 1882 року у далекому місті Дамаск. Будучи християнином, за віросповіданням приїхав до Києва вступати в духовну семінарію. Нині це Києво-Могилянська академія. Після ж навчання викладав в університеті Святого Володимира. Навчав студентів грецької та арабської мов, а ще латини. Під час приходу до влади більшовиків в еміграцію не поїхав і продовжував займатися викладацькою діяльністю. А ось в роки сталінських репресій йому довелося рік відсидіти у в'язниці. А після звільнення він часто приходив сюди, на Володимирську гірку. Панорами Дніпра допомагали втамовувати голод. І от, прогулюваясь на Володимирській горці, любуясь красивими далями дніпровськими, уже, звісно, не мечтає ні о якій любві, тому що в возрасті він вже був серйозним, возвращаясь с Владимирской горки к себе домой на Андреевский спуск, вдруг в районе Андреевской церкви он видит, что сверху мчится грузовик, а дорогу перед ним прям переходит женщина. И грузовик неминуемо должен ее сбить. Ничего она не слышит и не видит. Ей машина сигналит. И Тофик Кезма ей кричал, махал. И, в общем, уже сам был в следующем возрасте, собрав все свои силы, он выхватывает ее из-под колес этого грузовика. У самого, конечно, сердце слабое, уже практически останавливается. Он приводит ее к себе в свою каморку, капает валерьянки себе ей, отпаивает и узнает, почему же, почему такое невнимание, откуда. И оказывается, что семья Ольги эмигрировала за границу. В этот момент она как раз заболела. Врачи сказали, что ее ждет неминуемая смерть, если она тоже вместе со всей своей семьей отплывет на кораблях, как раньше эмигрировали, в трюмах, на кораблях, месяцами. У нее была серьезная болезнь, и она бы просто ее не пережила. Ей пришлось остаться в Киеве одной. Она выжила, но после перенесенной болезни она потеряла слух практически. Ну и зрением хорошим она с детства не обладала. То есть практически она была полуслепая и полуглухая. Было ей уже 40 с чем-то лет. Попри поважний вік рятівника та врятованої, між ними зародилося прекрасне почуття. Тауфік та Ольга вирішили
жити разом у маленькій кімнаті на Андріївському узвозі. Не просто они сошлись вместе, потому что, ну вот так вот, чтобы вместе уже бедовать. Нет. Живя совершенно в небогатстве, а не всегда имея деньги на краюху хлеба, когда какая-то копеечка к ним поступала, он шел на житний рынок на Подоле, подольские традиции, покупал ей отрез ситца, заворачивал его в бумажку, ложил туда записочку: «Милая Олечка, шей себе из этого отреза ситца все, что твоя душа пожелает, и носи с удовольствием». И так с этой записочкой в этот пакетик ей дарил. Она, когда ей удавалось где-то что-то связать, там какие-то носочки, где-то раздобыть какую-то денежку, пряжу, также не просто ему дарила, а с какой-то очень нежной, чувственной запиской: «Милый Тофик, пусть эти носочки тебя согревают в зимние холодные ночи». Тканина для пошиття одягу або ж власноруч виготовлені речі – такими були найпоширеніші подарунки серед закоханих наприкінці 19-го, на початку 20-го століть. Утім, звісно, особливою оригінальністю презентів у всі часи вирізнялися багатії, надто якщо хлопець і дівчина вже були заручені. Отже, згідно зі світським етикетом 19 століття, наречений мав щедро обдаровувати свою майбутню дружину. Він мав відарувати все – від квітів, від цукерок до коштовностей. Ба більше, дарувати різноманітні цінні презенти він повинен був і її родині, батькам, а також братові та сестрі. Цікаво, що у відповідь наречена теж не залишала безцінних презентів майбутню сім'ю. Менш заможне товариство обходилося скромнішими гостинцями – солодощі, посуд, одяг, взуття. Якщо пара не була заручена, подарунком міг бути маленький букетик квітів, який дама приколювала до сукні, як брошку або на капелюшок. Купити рослини можна було у квіткарок на базарі або в магазинах. Найпрестижнішою квітковою крамницею у 19 столітті вважалася Флора. Розташовувалася вона у будинку під номером 1 на вулиці Миколаївській. Нині це архітектора Городецького. Власник цієї крамниці переконував, його квіти щодня доставляють прямісінько із Ніцци. Щоправда, фірмові рослини були по кишені не кожному. Проте навіть бідний студент свою даму серця міг обдарувати конваліями та фіалками, яких вдосталь зростало у київських урочищах. А ось у другій половині 19 століття популярними в Києві стали троянди. Вирощували їх в оранжереях та міських садах. Мова квітів допомагала висловити свої почуття без слів. Значення мала не лише рослина, але й її колір. Так, конвалія означала надійність, блакитна фіалка – вірність, а біла – скромність. Троянда без шипів означала кохання з першого погляду. Червона ж символізувала справжнє кохання. Світлорожева – бажання, пристрасть, темнорожева – вдячність, жовта – дружбу, а біла – вічне кохання. Мабуть, кожна людина хоча б раз у житті, але мріяла про щасливе і вічне кохання. Особливо в юному віці, коли життя сприймається ще з легкими нотками наївності. Отже, якщо бажаєте здійснення мрій, то обов'язково приходьте сюди на Володимирську гірку, гуляйте її алеями як мінімум упродовж 15 хвилин і думайте про бажане. Кажуть, що ваша мрія, а особливо, якщо вона добра і світла, обов'язково здійсниться. Про любов на все життя мріяв і видатний український історик Микола Костомаров. Його нареченою була красуня Аліна Крагельська. Познайомилися вони у зразковому пансіоні пані Лаури Демельян, який розташовувався на Липках. Він був викладач історії, вона – учениця випускного класу. Аліна відразу звернула увагу на Костомарова. У своєму щоденнику вона згадувала. Це був молодий чоловік зі свіжим лицем, середнього зросту, міцної, навіть кремезної статури. Через золоті окуляри світились розумні, голубі очі. Костомаров звернув увагу на розумну та веселу дівчину, але дати волю почуттям не міг через норми моралі. Улітку вони випадково зустрічаються в Одесі, де Аліна відпочивала із мамою. На той час Костомаров уже був викладачем університету Святого Володимира. А повернувшись до Києва, Микола Іванович досить часто навідується до будинку родини Крагельських. І врешті 13 лютого 1847 року пара заручилася. Весілля призначили на 30 березня. Головним боярином з боку нареченого мав стати сам Тарас Шевченко. Майбутній чоловік навіть підшукав нове помешкання для своєї родини. На жаль, за два дні до шлюбу
Миколу Костомарова заарештували. Він був одним із співзасновників Кирила Мефодіївського братства. А Миколі Костомарову дозволили лише простити з нареченою та матір'ю. Під час етапу до Петербургу він був ладен скоїти самогубство, але його відговорили. Ще 12 років він провів у Саратові. За цей час Аліна здійснила спробу одружитися з Миколою Костомаровим. Не вдалося. Мати довго умовляла Аліну взяти шлюб з іншим чоловіком. Аліна таки погодилась. Їм став чоловік, який був на 20 років старший Аліни. У 1858 році Костомаров повертається із заслання у Петербург. Там кілька років працює в місцевому університеті, а потім йде у відставку і займається суто науковою роботою. Колишні ж наречені зустрілися лише через 26 років у Києві. Саме туди на кілька днів Костомаров приїхав на археологічний з'їзд. Вона вже була вдова із трьома дітьми, а він відставний професор і відомий науковець. Обоє було враження. Кожен здивувався тому, як інший змінився, і пожалкували про втрачені роки, які провели порознь. Аліна Крагельська, коли дізналася, що її коханий захворів у Петербурзі, в нього був серцевий напад, потім його збили коні, вона відправляється для того, щоб його лікувати. Аліна перевозить його у село Дідівці до маєтку свого покійного чоловіка. На свіжому повітрі, огорнутий турботою та коханням, Костомаров швидко одужує. Там же, у селі, у місцевій церкві, через 28 років розлуки, двоє закоханих сердець навіки з'єдналися у шлюбі. Микола Костомаров та Аліна Крагельська прожили разом довге та щасливе життя. Незважаючи на перипетії долі, вони пронесли світле, невгасле почуття крізь роки. Кажуть, для того, аби почуття ніколи не згасали. Зі своєю другою половинкою необхідно прийти на Майдан Незалежності, сісти на лавку поряд із закоханими ліхтарями і поцілуватися. Якщо все зробити правильно, то кохання не охолоне ніколи. І, власне, на цьому будемо завершувати нашу подорож містом кохання і містом закоханих. Київ пам'ятає багато історій та легенд про прекрасне почуття. Одні – трохи сумні, інші – веселі та щасливі. Тим не менш, гуляючи вулицями міста із другою половинкою, помилуйтеся краєвидами Дніпра із Володимирської гірки. Загадайте бажання в альтанці у підніжжя Андріївської церкви та присядьте біля закоханих ліхтарів на Майдані. Можливо, ви почуєте їхню історію знайомства. Німецький поет-романтик Вільгельм Мюллер писав: «Кохання – це скарбниця щастя, і чим більше вона дає, тим більше отримує». Утім, знайти кохання непросто, але зберегти його іще важче. Тож цінуйте свої почуття, кохайте усім серцем і усією душею. А з вами ж були прогулянки містом. Київ відкриває таємниці тим, хто відкриває для нього серце. Подякував їв за щедрість. Ага. У наше повсякденне життя із страв популярним. Сісти на лавку поряд із закоханими лікарями. Закоханими лікарями. На цьому будемо завершувати нашу подорож містом кохання. Молодець, Київ Транспорт Сервіс. Спасибочки.